Генпрокуратурою встановлено, що за роки після Майдану фірми Злочевського не заплатили в держбюджет майже мільярд гривень податків. Мова йде про оптимізацію сплати ПДВ. Зауважу, що в свій час, коли розслідувала злочини іншого корупціонера в газовидобувній сфері Онищенка Кадирова, арешт якого дала дозвіл Верховна Рада зовсім нещодавно, я зауважила, що фірми Онищенка зменшували давали можливість виходити зі сплати ПДВ не лише фірмам Онищенка, а також і фірмам Злочевського. Тобто транзитні компанії Онищенка мінімізували сплату ПДВ для фірм Злочевського. Я маю переконливі підозри, що саме корупційний бізнес Злочевського зараз блокує проходження законопроекту про спецконфіскацію через Верховну Раду. Блокує через відомих західних лобістів, які найняв холдинг Злочевського, зокрема холдинг «Бюрізма». Я трошечки зауважу деталі з цього питання, щоб стало зрозуміло, що я маю на увазі. Справа в тому, що спочатку розкажу, що, як склався газодобувний бізнес Злочевського. В часи Януковича, коли міністр Злочевський був міністром екології, була запущена груба корупційна схема по вивозу шкідливих відходів з України. Держава Україна з держбюджету виділяла величезні кошти на знешкодження, зокрема, гексахлорбензолу під Калушем. Натомість на утилізацію за кордон вивозилася земля з маленьким примісям гексахлорбензолу. Чому це відбувалося? Тому що західні заводи утилізували землю за маленьку ціну. Україна платила велику ціну за утилізацію гексахлорбензолу. Різниця йшла в кишені корупціонерам, зокрема і Злочевському. Гроші, зароблені Злочевським на цій схемі утилізації шкідливих відходів, якраз пішли в основу розбудови його газобудівного бізнесу. Далі Злочевський займався чим? Він сам собі видавав ліцензії на видобутки газу і нафти в Україні, вкладав корупційні кошти, бурив свердловини. І така сталася ситуація, що на час Майдану цей бізнес тільки розгортався. Після Майдану цей бізнес зайшов на повні обороти, але змінилася влада в Україні, Злочевський почав захищати свій бізнес. І тому в Раду директорів «Бюрізми» зайшли впливові західні лобісти. І зараз через тих самих людей Злочевський тисне на єврооптимістів, тисне на громадські антикорупційні організації, тисне на «Самопоміч» і не пропускає через Верховну Раду закон про спецконфіскацію. Зауважу ще такий нюанс. Злочевський здобув найбільші результати в тому, щоб перешкодити Україні в поверненні активів Януковича. Основна перемога за кордоном – це якраз була перемога Злочевського. За кордоном зняти арешт лише з одного рахунку, і це якраз рахунки Злочевського. В Великобританії був знятий арешт 23 мільйонів доларів Злочевського. Зняти знов-таки за допомогою його західного лобі. Зате на сайті «Бюрізми» чомусь нема новини про те, що один з директорів цієї «Бюрізми», Девон Арчер зараз арештований в США, арештований ФБР. Він був арештований зовсім недавно по підозрою в шахрайстві з облігаціями. Зауважу, зараз кошти Януковича, які арештовані в Україні, це облігації. Я вважаю, що ФБР – це серйозна організація, її неможливо корупціонувати. І я думаю, що все-таки вона прийде і в Україну по цій справі, по ланцюжку цього справи, по шахрайству представників «Бюрізми», зокрема і з арештованими коштами Януковича в Україні, і по їхніх корупційних проплатах, щоб блокувати закон по спецконфіскації. Це буде, це обов'язково буде. Єдине, що це займає певний час. А ці кошти Україні потрібні зараз. І тому я звертаюся знов-таки до всіх небайдужих, до громадськості підтримати. До речі, «Народний фронт» підтримує ініціативу Міністерства освіти спрямувати 18 мільярдів гривень коштів Януковича по цьому закону по спецконфіскації на зарплати вчителям.